перші кадри з теракту у Краматорську. Люди в паніці намагаються врятуватися. На вокзалі 4 тисячі громадян, які хотіли евакуюватися у безпечні регіони. Але окупанти запустили ракету «Точка-У» просто в зал очікування. 50 людей загинули. Кількість поранених сягає сотні. Ось ця ракета вбила десятки людей, десятки покалечила. А напис на ній «За дітей». Цинізм російських армійців не знає меж. Ракета з написом «За дітей» вбила 5 українських дітей. Місцеві лікарні не можуть впоратися з навантаженням. Багатьох пацієнтів доправляють із важкими пораненнями. Голова Донецької ОВА Павло Кириленко назвав це спланованою операцією російських окупантів. Якщо спочатку застосовувалася тактика, це виключно ураження залізничних шляхів, то зараз це не тільки залізничні шляхи, а в даному випадку саме приліт крилатої ракети з касетними боєприпасами, який розрахований на живу силу. Виключно підтвердження того, що це було спрямовано проти мирного населення. Хвилиною мовчання вшанував пам'ять загиблих українців президент Володимир Зеленський разом із парламентом Фінляндії. Військових там не було. Люди, які чекали потягів, щоб виїхати на безпечну територію, ударили ракетами по людям. Є свідки, є відео, є залишки ракет. Людей немає. Ось так Росія прийшла захищати Донбас. Ось так Росія прийшла захищати російськомовних людей. Ось так ми живемо вже 44-й день. Російські нелюди не полишають своїх методів. Не маючи сил та сміливості протистояти нам на полі бою, вони цинічно знищують цивільне населення. Це зло, яке не має меж. І якщо воно не буде покаране, то ніколи не зупиниться. Про те, що теракт був дійсно спланований, свідчать і повідомлення в російських телеграм-каналах. Там радили жителям Краматорська, Слов'янська та сусідніх населених пунктів нікуди не їхати на залізничному транспорті. Росіяни 8 років стверджували, що захищають мешканців Донбасу, а сьогодні вдарили ракетами по вокзалу Краматорська, з якого мешканці Донбасу намагалися евакуюватись. А вчора пошкодили рейки по ходу слідування евакуаційних потягів. Тож трагедія в Краматорську – це не випадковість. Також є відео запуску двох ракет із окупованого Шахтарська. Втім, у Росії традиційно відхрещуються від своїх злочинів та звинувачують Україну. Мовляв, тактичних ракет «Точка-У» у них на озброєнні немає. Хоча фото та відео доводять протилежне. Факти перекидання Росією таких ракетних комплексів неодноразово фільмували свідки. Нині з Краматорська починається екстрена евакуація мешканців комунальним та приватним автотранспортом. Місцева влада шукає водіїв. Станом на сьогодні необхідно близько 40 кермувальників. Сумську область повністю звільнили від окупантів. Про це заявив голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. Останніми російські військові пішли з Конотопського району. Там наразі підраховують збитки і лагодять зруйноване. А власники упорядковують асфальтний завод, розграбований і розбитий ворогом. Однак в регіоні досі є багато замінованих ділянок. До уваги мешканців Сумщини. Територія області вільна від орків, тож якщо ви чуєте вибухи, а їх чимало останніми днями, це працюють рятувальники і вибухотехніки, знешкоджують боєприпаси, які лишили російські військові на нашій землі. Територія області не є безпечною. Дуже багато замінованих та необстежених ділянок. Не з'їжджайте на узбіччях та не користуйтеся лісовими дорогами. Не підходьте до знищеної техніки чи місць стоянок орків. Знаю, там все жахливо, але ще не час для прибирання. Спочатку розмінування. Кожен будинок ворог перетворив на братську могилу. Рятувальники продовжують розбирати завали у Бородянці та шукати загиблих. Лише з двох будівель надзвичайники дістали тіла 26 людей. У селищі не було жодних військових об'єктів, але російські армійці зайшли танками, пролетіли авіацією і знищили усю центральну вулицю. Рідні щодня приходять спостерігати за роботою рятувальників і чекають на страшну звістку. Кожен свою. Бородянка у Київській області одна із перших постраждала від ракетних обстрілів окупантів у перші дні повномасштабного вторгнення РФ. Працює більше 200 людей. Також працює інститут експертизи, який складає акти і зробить відповідні висновки щодо того,
яка шкода зроблена місту і кожному будинку, також кожному майну, що стосується автомобілів, комунального транспорту тощо. Ці роботи будуть тривати до кінця тижня, після чого експертиза перейде на інші об'єкти, ДСНСники тут працювати будуть ще дуже довго. На сьогоднішній день навіть не можна сказати, який обсяг роботи для працівників ДСНС. Нині головне завдання надзвичайників – знайти кожного загиблого, аби рідні могли проститися. Крім того, у Бородянці намагаються відновити електропостачання й інші комунікації. У селищі вже працює гуманітарний штаб. Людям надають усю необхідну допомогу. У населеному пункті залишилося близько 3 тисяч жителів. Втім, повертатися в деокуповане селище все ще небезпечно. Рятувальники знаходять велику кількість вибухонебезпечних предметів. На сьогоднішній день, я думаю, що точно 2 тижні треба потерпіти. Тут залучені працівники ДСНС з багатьох областей, місто Київ, Київська область, Житомирська область. Також будуть під'їжджати ще десь працівники з інших областей України. 40 тіл українців, убитих у Бучі. Це місце – наймасштабніше захоронення. Біля братської могили у Бучі працюють слідчі та криміналісти. Вони фіксують масові розстріли та геноцид цивільного населення. У місті почали проводити ексгумацію тіл. Частина загиблих була з документами. Решту доведеться впізнавати родичам за одягом або ж ідентифікувати через ДНК. У більшості вогнепальні та осколкові поранення від вибухів, від деяких лишилися лише фрагменти. За попередніми даними, тут вбита і похована, можна так сказати, близько 40 людей. Кожне тіло оглядається, як ви бачите, фіксується, і далі воно буде вестись до судово-медичної установи, де вже буде розтин і визначена причина загибелі кожної особи. Президентка Єврокомісії, високий представник ЄС та прем'єр Словаччини на власні очі побачили наслідки звірств росіян у Бучі. Поїздку супроводжував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він запевнив, що українці ніколи не пробачать ворогу цих злочинів. Згодом Урсула фон дер Ляєн з Жозепом Бурелем прибули з візитом до Володимира Зеленського на Банкову. Перемовини відбулися у вузькому колі. Ембарго на вугілля почне діяти з серпня. ЄС затвердив 5-й пакет санкцій проти Росії. Він забороняє імпорт російського вугілля, експорт реактивного палива та інших товарів, суднам під російськими прапорами заходити в порти країн Євросоюзу та обмежує російські та білоруські транспортні компанії. Ці санкції ухвалили після звірств, скоєних російськими збройними силами у Бучі та інших місцях під російською окупацією. Приспустять державні стяги та запровадять День пам'яті. Сейм Латвії офіційно визначив 9 травня днем жалоби за українцями, які загинули внаслідок вторгнення Росії на українську землю. У цей день на будівлі Кабміну та Сейму розмістять прапори України, а також заборонять організовувати розважальні заходи та свята. Зіграють матч за мир в Україні. У Варшаві наступного вівторка пройде благодійна футбольна гра між польською легією та київським «Динамо». Кошти від проданих квитків підуть на гуманітарні потреби України через повномасштабне вторгнення Росії. Також на стадіоні у Варшаві виступлять українські музиканти Тіна Кароль, Юлія Саніна, гурт «Go Away» та Дорофеєва.